Привіт, друзі, привіт, мої любі. Сьогодні я знову з Олею. Привіт. Вам сподобався формат, коли я говорю не сама з собою, тому сьогодні Олечка буде задавати мені ваші запитання. Те, що нам надіслали ви в наші месенджери, Оля буде задавати питання, я буду давати на них відповідь. Ну що, починаємо. Оль. Насправді, Женечко, у мене тебе дуже багато питань, тому що я тільки починаю знайомитися з цією прекрасною косметикою, з тобою. Але спочатку почнемо з тих питань, які нам задали наші глядачі. Перше, Женечко, чи обов'язково робити масажі саме по масажному крему? Ну, тут така двояка ситуація. Знаєш, я дуже часто, от коли почала впроваджувати масажі, я стикнулася з такою історією, що дівчата скаржаться. Починається сухість обличчя, починається висипка, починаються якісь такі дивні зміни зі шкірою, які би не мусили, які не притаманні, які не може провокувати сам масаж сам по собі. Тому що навіть якщо ми робимо без масажної олії, просто по чистій шкірі, по чистій, увага, шкірі, то зазвичай через певний момент ми починаємо помічати, що шкіра сама починає виділяти власний жир, тобто виділяти власну смазку, пальчики починають сковзити нормально по обличчю. Тобто наша шкіра за рахунок масажу, вона може самозволожуватися, саможивитись, а ніяк не сушити. Але наші дівчата, вони самі по собі, по своїй, вони творчі. І вони починають щось пригадувати, щось створити. І це починається така історія. Я йшла повз аптеку, побачила якийсь чудовий засіб, мені захотілося його придбати. І я вирішила, що я можу зробити по якійсь іншій олії. Вони починають впроваджувати інші олійки. І далі що відбувається? Далі відбувається, от ти мені задавала питання, в складі є кокосова олія. Чи можна її наносити на обличчя? Одна олія в певній концентрації, причому так, 0,5%, 0,5% не комедогенна, 1% комедогенна. І це знають тільки ті технологи, які, власне, виготовляють масажні суміші. Що таке, по суті, крем? От звичайний крем. Це теж масло в воді. Тобто ти, коли купуєш любий крем, будь-який крем, це масло в воді. І концентрацію певну олії, які додаються в креми, розраховують знаючі люди. Однокомпонентні олії – це такий дуже-дуже-дуже хитка історія. Тобто наш епідерміс не містить такі жири, як містить однокомпонентна олія. Вона починає порушувати гідроліпідну мантію, і дівчата це одразу не розуміють, чому. Тому що порушення гідроліпідної мантії рідко відбувається за один раз. Один, два, три, чотири масажі. Як це може проявитися? Це лущення, однозначно сухість. Стянутість. Дивіться, у нас є таке правило, аналогічне розчинюється аналогічним. Тобто жири починають вступати жирами нашої власної гідроліпідної мантії, починають вступати в процес. Тобто вони їх починають потрошку з ними змішуватися, і вони їх розчинюють. І змиваючи, наприклад, ляну олію або оливкову олію з обличчя, ми змиваємо нашу ліпідну складову нашої шкіри. За один раз вона то не відчуває, і їй дуже складно ці два процеси поєднати. Вона не може зрозуміти, що це від масажної її олії відбулося таке, то, що відбулося. Далі в нас починається почервоніння, починається лущення, підвищуються чутливі шкіри, і ми думаємо, що це ми нашкодили масажем. Так, а не олійкою. Так, і дуже багато дівчат часто дуже казали, я так пошкодувала, що я пізно почала впроваджувати масажний крем. Тобто в нас є дуже великий класний об'єм відгуків про масажний засіб. Хто ще не пробував, у нас 20% промокод на цей масажний засіб. Ми вам цей раз дамо, а ти можеш собі трошечки пальчиком спробувати, та що це за така штука. І ще є такий прикольний лайфхак, я в кожному ефірі показую. Перед тим, як наносити масажний засіб на обличчя, ми його наносимо на кутику.
І тоді від манікюру до манікюру в тебе завжди доглянуть нігтики. У мене завжди тут сохне, тому я думаю, ну, це прямо, класний знаєш, щоб лайфхак. окремо це не робити, просто собі за таку, як вам, дівчата, ставте сердечко, для кого це цікаво. Тобто наносимо, та? Наносимо на кутикулу. Текстура ідеальна, 4 олії, найпотужніша. Перша в складі стоїть олія ши. Це дорогоцінна, дуже поживна олія. Вона прямо, ну, концентрат живлення. Угу. Далі абрикосова. Це вітамінна олія, яка дає вітамінізацію шкіри під час масажу. Тому я іноді люблю зробити масаж, потім почистити зуби і лише потім вже змивати масажну олію. Масажний засіб – це щось неймовірне, пише Наталя. Дякую за відгук. Та. Тобто і він дуже-дуже-дуже економічний. Його треба брати геть трошечки, зовсім трошки, спробувати. 20% промокод без ніяких додаткових умов. Ви чекали, ми вам надали. Він наче розігрівся в мене в руках, знаєш? Та, таке дуже приємне відчуття. Та, там суміш олій, тобто друга – це абрикосова олія, рисова олія. Рисова олія – це заспокійливий компонент. Тобто якщо є якісь подразнення, якщо є порушений знов-таки епідерміс, рисова олія заспокоює. Кокосова олія – вона для того, щоб було дуже класно ковзати. Тобто вона дає дуже хорошу слизькість. Дівчатка пише, що взагалі наносять на ручки навіть це олію. Супер, так. Я ще люблю, знаєте, після того, як зробити масаж, потім роблю маски і вдягаю рукавиці косметологічні. Так, і поки в мене маска на обличчі, вона в мене ще й на ручках. Так, я наношу руками, залишки наношу на ручки. Кажи. Так, значить, наступне питання. Серія Ува Роса. Я правильно це вимовляю. Молодець. Працює з пігментацією чи ні? Дивись, ну, якби, скажімо так, серія Ува Роса, якраз про яку я сьогодні хотіла з вами поговорити, чому я ви просили промокод, вже настав час дати його, ми сьогодні дамо промокод на всю цю серію, це одна з наших хітових серій продажів, таке, вона з VIP-сегменту, тобто в нас є базова серія в фітосінтезі і є Ува Роса, вона вже така більш дорога, вона оснащена дозаторами, тобто тут вже зручніше, тобто і в молочку, і в тоніку є дозатори, дуже приємний, просто дуже приємний в неї аромат, але її, власне, вся особливість в тому, що вона працює, вона призупиняє самодеградацію білків шкіри. Давай я так тобі на пальцях. На пальцях, да. У нас є колаген і еластин. І з віком, за рахунок того, дивись, у нас є як ліс, уяви собі ліс, це наш міжклітковий матрикс. Гіалуронова кислота, вона з віком нікуди не дівається. Тобто її як є, скільки було, стільки і є. Тобто вона не зменшується. Коли в гіалуронці є вода, це дуже класний, здоровий міжклітковий матрикс. Тому я так топлю за масажі. Тому що вода нашу шкіру приходить звідки? Ну, б'ємо. Через рот. Через рот. І далі вона спрямовується в шлунок, а далі через кров і через шию спрямовується до обличчя. І, власне, чим курага відрізняється від персика? Нема водички. Кількістю води, все. Тобто мене ж замурашує зараз. Знаєш, отакі є такі... Прості істини, прості, так? Прості істини. Але ніби іноді такі... ми про це не замислюємо. Тобто ми не можемо, якби ми могли всмоктувати воду з поверхні, ми би під час купання в морі або в ванні, що робили, розбухали. Ну, тобто наша шкіра нас захищає від випаровування води. І захищає від поглинання води зовнішнього середовища. Тому, власне, найбільше води, дівчата, ми отримуємо не з косметикою, ми отримуємо через пиття і через масажі, які я постійно вам показую в інстаграмі. І вчора показувала ввечері коротесенький, легесенький, 5-хвилинний масаж, хто не знає, із фейсбука пишіть мінус масаж, ми вас долучимо до нашого інстаграму. Масаж так, але далі. Дивись, міжклітковий матрикс – це такий бульйон з гіалуронки і води. І от коли вона наповнена шкіра водою, там ростуть колагенові і еластинові волокна. Еластинові відповідають за здатність шкіри тягнутися і повертатися назад –
А колагенова це як матрац, вона відповідає за пружність. Тобто еластина і такі волокна колагену і такі. Тобто воно відповідає за пружність нашої шкіри. І ті білки нам дуже-дуже потрібні, але з віком в нас все більше і більше колаген і еластин сам по собі розщеплюється. І от виробники цієї чудової косметики виробили власне цю серію, в якій є запатентований комплекс УВАОКС, який запобігає самодеградації колагену еластин. І деякі дівчата кажуть, що в них постійно там провисають брилі, носогубки, але це притаманно слов'янкам. Ну, більший відсоток слов'янських жінок старіє по гравітаційному типу. Якщо ти помітила, європейки зсихаються. І вони, знаєш, як ззаду піонерка, спереду пенсіонерка. Трошки курага спереду. А наші дівчатка налиті такі, більше наповнені, вони менше, в принципі, себе обмежують в їжі. Та? Тобто, зазвичай, дівчата наші такі, ох! Не сухенькі, скажімо. Не сухенькі. Так, да. Більшість жіночок все-таки з віком в нас має таку приємну статуру. Сісічки, попочки, да, все зі От, і, власне, тому шкіра в наших дівчат зазвичай провисає. І за це відповідають білки колаген і еластин. І оця серія уповільнює самодеградацію колагену і еластину. Але додатково там є червоний виноград, який є потужніший, потужніший антиоксидант. Що таке, ти знаєш, що таке окисне старіння? Ой, ні. Знову так, на пальцях. Давай. На пальцях. У нас є вільні радикали, такий матюк. Вільні радикали. Так, да, я не хочу зайняти з хімії. Це така молекула, в якій не вистачає одного електрона. Окей. І вона дуже зла. І коли їй щось не вистачає, воно хоче то що зробити? Десь добрати. Забрати. Вкрасти. Так, да, вкрасти. Оці вільні радикали, вони від вихлопних газів, від табачного диму, від виробництв. Тобто повністю, ті, особливо ті, хто живуть в мегаполісі, вільних радикалів довкола дуже-дуже багато. Та? Тобто і антиоксидантне старіння, точніше оксидативне старіння, воно якраз від того відбувається, що та клітина, яка є назад клітина у рот, вона без одного електрончика, вона нападає на клітинку нашої шкіри, забирає в неї один електрон і таким чином її пошкоджує. І оксидативний стрес – це дуже важливий стрес для нашої шкіри. Тобто серія б'є одразу по двох таких серйозних мішенях. Вона призупиняє самодеградацію колагену еластину, і вона одночасно є потужнішим антиоксидантом, вона укріплює судини і працює як відпігментація. Тобто вона, грубо кажучи, не спрямована от цю цільну на роботу з пігментацією. У нас є серія відпігментації, але додатковий ефект вона дає. Причому в серію відпігментації в нас входить тільки сироватка і крем, тому серію Увароса, от, власне, очищення і тонізування дуже круто поєднувати серію відпігментації, серію з колагеном, еластином. От, наприклад, не всі дівчата можуть собі дозволити серію Вароса. До речі, буде знижечка і на сироватку, вона неймовірно приємна, теж має аромат, і на кремчику Вароса. Можеш собі його спробувати, понюхати, спробувати. Дуже щільна така. Так, вона щільна. Виноградом. Виноградом, прям таким свіжим виноградом пахне. Мені вона дуже щільна. Подобається запах. Так, вся серія дуже круто пахне. Вау, прям, просто. Хочеться з'їсти. Не хімічний такий запах, а дуже-дуже приємний, натуральний. Такий, мені здається, якийсь фіолетовий виноград. Так, червоний. Червоний виноград, тобто такий темний виноград. Тут, до речі, дівчатка ще питали, а колаген додатково через рот пити треба? Ну, дивіться, ти мене на сьогодні в машині питала. Я питала, що ти питала? Щоб ти казала, що він що? Не засвоюється. Ну, я таке читала, що він погано засвоюється. Справа в тому, що колаген в нас в організмі знаходиться в багатьох формах. В аморфній формі – це наші кістки. Це аморфний колаген. Він є в м'язах, він є в хрящах, він є в тканині, він є в шкірі, він є в слизових, він є в мозку, він є всюди. Тобто колаген – це будівельний матеріал. І коли ти випиваєш колаген,
він спрямовується туди, де його брак. Угу. Тобто, якщо в когось проблема з хрящами, з суглобами, він піде лікувати туди. Тобто не на шкіру піде, ні, да? В останню чергу на шкіру, да, да? Да, спочатку піде туди. Тому... Але це ж позитивно все одно, позитивно, да? І коли ти наситиш свої внутрішні дефіцити, потім ти можеш насичувати зовнішні дефіцити. Та? І тим дівчатам по медичним показам, яким не вистачає в суглобах, от в мене колега, він з гіалуронкою, тобто він ще буде зволожувати суглоби, та? Тобто з вітаміном С, тому що він краще засвоїться. Ми, в принципі, не з'їдаємо власне колаген, ми випиваємо колаген, але отримуємо 21 амінокислоту, це як будівельний матеріал для побудови нашого власного колагену. Тобто все, тобто це у нас є замінні і незамінні амінокислоти. Є ті, що ми самі синтезуємо, а є ті, що ми самі не синтезуємо. І от власне незамінні амінокислоти ми отримуємо з питного колагену. Знову про колаген. Давай. Чи можна під крем з колагеном сироватку з виноградом? Так, у нас є більш бюджетна серія, і сьогодні я теж буду про неї говорити, тому що якраз вона теж налаштована на підтримку пружності шкіри. І знову питання. Колаген – це крупна молекула. Вона не проникає в шкіру, розумієш? Тобто маска називається колаген. Крем називається колаген, але він не дає колаген, а допомагає синтезувати власний колаген. Та комерційна його назва колаген. Але власне сам колаген має настільки крупну молекулу, що пролізти через захисні бар'єри нашої шкіри, він не в змозі. Але суміш компонентів, які допомагають синтезувати власний колаген, доволі активна. Натомість розумію. Є колаген рослинного походження, не тваринного, рослинного походження. Він є в ампулах, він дрібніший і він проникає. І можна брати ампули, наносити і під сироватку, і замість сироватки. Тобто є в ампулках колаген рослинного походження, він дуже дрібненький, він проникає. А крем допомагає синтезувати. Що буде, якщо ми використаємо сироватку увароза під крем з колагеном? Вона буде запобігати руйнації власного колагену, а крем буде допомагати синтезувати колаген. Подвійна діля. Так, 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 супер. І тут, розумієш, він бюджетний. Ну, бюджетний по ціні. З промокодом взагалі дуже круто. Тобто оця баночка 50 мл коштує нібито навіть більше, ніж баночка 250 мл. І мене часто дівчата запитуються, ти знаєш класний крем на руки? Дівчата, настільки нормальна виходить ціна, що великий об'єм можна використовувати і на шию, і на руки. Тобто його можна вже не економити і наносити доволі таким щільним шаром. Тобто, да, іноді дівчата кажуть, я почала користуватися кремом, мені недостатньо, мені суше, іноді буває, що ми мало наносимо. Зараз економимо, да? Дівчата кажуть, очі червоніють. Дівчата, якщо очі, ну було питання таке, якщо очі червоніють, нібито плакала. Зараз включене центральне опалення, пічка, кондиціонер в машині. І в нас сохне слизова. Слизову можна зволожувати, є зволожуючі крапельки, вони продаються в аптеці. Спробуйте спочатку так, а потім вже все-таки до офтальмолога покажіться, якщо не пройде від зволожуючих капельок. Буває таке, в мене так само сохне слизова. Так, в мене також буває. Не наносьте креми для очей на рухому повіку, сюди близько до очей, по переорбітальній кістці. Ви можете собі тобто викликати... тільки знизу, так? Да? Ні, і зверху, і знизу, зверху але от дивися, ти на пальчики розподілила, і отаким на мене, подивися зараз, отаким чином, ти от, ну, таким чином ти наносиш, тобто попадає і зверху, і знизу. Під бровкою, але, та, але на рухому повіку ми не ставимо, тому що може виникати алергічна реакція. І от, власне, запитується, чому креми для очей завжди коштують дорожче, ніж креми для обличчя. Тому що кожен, поважаючи себе, а особливо європейський виробник, як це у нас відбувається, він обов'язково проходить одобрення в офтальмології. Тобто однозначно всі засоби для, та, для очей, вони проходять таку певну сертифікацію, певне узгодження для використання шкіри, на шкірі довкола очей. Чи можна ампулу з колагеном розділити на два рази? Значить, як я використовую ампулу з колагеном? Я вибираю день, коли в мене буде масаж. Я спочатку наношу його під масажний крем.
після того я змиваю масажний крем на ночі, після, так, після масажного крему, потім я зранку його ще це раз ти одну наношу. Так, її надовго, так, її раз на 5 вистачає. Потім я ще раз, ну я ставлю на ніч дверцята холодильника, мені так спокійніше. Потім я зранку її наношу ще раз, і от ввечері вона в мене закінчується, може ще з одною маскою. Отакі от, що мені дало? Кожен день це можна робити? Це курсово робиться, так? Тобто от у нас 10 ампул, дівчата їх і по штучному продають, на можна замовити, спробувати, але все-таки краще курсово. Що я по собі помітила? Я ж була така, знаєш, в мене діти казали, що я як папушка, я була трошки більша по вазі, і в мене після масажів і після схуднення обмалювалася оця ділянка, але отут от, була історія така, як знаєш, шкіра погано скорочувалась. І в мене прям сильна дряблість під підборіддям. Зараз тебе нічого немає. Ну, значно краще. Не повіриш, я в ефірі дівчатам казала, що я певний час навіть задумувалася про те, щоб пластику шиї робити. Тобто, ну, треба. Ага. Треба робити масажі. Все в неї нормально. Тільки з мозком щось не треба. Треба близько дівчата себе в зеркалі не розглядати. Як ми тільки що їхали теж в машині, обсуждали, з Олею жінка одна пише, прочитаю. Да, такий є коментар про те, що в мене шкіра важка, гравітація, дряблість і зморшки. Що порадити? Тобто і гравітація, і зморшки. Важка, гравітація і зморшки. Гравітація – це у всіх дівчата. А ну, тут як про сіськи. Тут як про сіськи. Серйозно, слухай. Значить, дивися, чим відрізняється суха і жирна шкіра? Да. Вони відрізняються кількістю чого? Жира. Жира, да. Так, кількістю підшкірно-жирової клітковини. Угу. Так само і груди. Чим більше груди, тим більше там жира. Жира, да. І тому перший тип грудей – це по вазі як сухий тип шкіри. Шостий розмір грудей – це по вазі як жирний тип шкіри. Гравітаційно старіють будь-які груди. Але чим більше груди, тим скоріше процес гравітації. А так само і жирна шкіра. Я коли бачу дівчину, наприклад, мого віку, і в неї нема гравітації, як в мене в хитрої, в мене майже нема гравітації, тому що я сухошкіра. І то, що я блищу, там, це все догляд, це все масажі, менше з тим. Але я сухошкіра, та? В тебе навпаки шкіра, щільніша, жирніша. Але ви, жучки, ви ж маєте іншу історію. Яко? У вас дрібних зморшок рано не з'являється. Тобто в мене перші зморшки виникли геть за 20, чуть-чуть. І в мене вже, ну, чоло я вже не говорю, в мене там травма, вони виникли ще в школі, зморшки на чолі, тому що в мене лампа на чоло впала, і в мене зашивали лоб 4 шва. Там пошкоджені м'язи, пошкоджена тканина сполучна. І якби зморшки на сухій шкірі рано з'являються, на жирній шкірі з'являються пізно. І тому зараз мене цей коментар якраз дуже дивує, тому що і гравітація, і зморшки – це означає, що є неправильний догляд. Тому що це називається комбінований тип старіння. І є за рахунок комбінованого типу старіння в нас сохне поверхня і гравітаційно старіє жирна шкіра. Тобто при правильному догляді, дівчата, дрібні зморшки можна забрати дуже легко. Ми з вами показували в процесі постійно спосіб миттєвого омолодження, це гідролат з олійкою. Сьогодні ми цього торкатися не будемо. Але хто не знає, напишіть миттєве омолодження, ми просто дамо вам посилання в коментарях під відео, напишіть. Жіночка пише, що в неї гравітаційний тип старіння і акне. Вона користується доглядом антиакне. Що ви можете порадити? Антиакне – це серія, яка себерегулююча, тобто вона дає регуляцію жиру, вона добре загоює, допомагає запалення зменшити, вона балансує мікрофлору, тобто забирає патогенну і плекає нашу здорову мікрофлору. Але вона не є така геть омолоджуюча. Uh-huh. Тобто вона відноситься до серії, скажімо, якраз себерегулюючі. І якщо ми користуємося серією антіакне, і ми дорослі, і в нас гравітаційний тип старіння, то все-таки потрібно підсилити чимось. Uh-huh. Це може бути рідкий колаген, він абсолютно без жиру. Тобто тут нема без жиру, масла, на відміну, да? Та, на відміну навіть від сироваткової роси. Як тільки в нас в олію попадає вода, олія моментально стає білою. Будь-який крем – це емульсія, саме елементарна емульсія – це молоко. Тобто це суміш жиру
І води. І води. Так. Тому якщо ми бачимо прозора історія, це коли дівчата кажуть, а я зволожую шкіру олією. Я кажу, так не можна, бо в олії немає води. Так само в рідкому колагені і в колагені в ампулах води немає. Угу. І жиру немає. Є чистий такий, ну точніше, я кажу, жиру немає, перепрошую. Так. Жиру немає, тому немає білого кольору, і жирній шкірі буде з ним дуже і дуже комфортно. Впровадьте собі рідкий колаген раз. По-друге, впровадьте собі обов'язкову маску, яка допомагає синтезувати колаген. Ще маска з вітаміном С. Маска з вітаміном С допомагає працювати з пружністю шкіри. Угу. Так? Тобто у нас дві маски, які плюс-мінус мусить мати кожна дівчинка з гравітаційним типом старіння. Це маска з вітаміном С і маска, яка продукує, допомагає синтезувати власний колаген. Лишати собі серію антіакне, якщо вона вам підходить, угу. Вона легенька, класненька, але при тому вона мусить мати підтримку в сироці. Взагалі, після 25 років один раз на тиждень, після 30 років два рази на день. На день. Після 25 років один раз на день, на ніч бажано ми використовуємо сироватку. Чим старше ми стаємо, якщо ми не хочемо такі радикальні способи омолодження, то двічі на день. Також про цю лінійку питають, чи можна серію Увароса влітку і весною? А можна, і я вам більше скажу. На баночці не написано, але я вам можу, якщо ви хочете, хто не довіряє, зробити скрін з каталогу італійського, там написано, заявлено, що тут є SPF-фактор. Тільки давайте таким чином. SPF-фактор не для моря, не для пляжу. Тут SPF-фактор для буденного життя. Угу. Тому що, скоріше за все, він якийсь природній, тому його можна використовувати і на ніч, і на день, а значить він не потужний, угу. Він якби є, але не такий, базовий, що можна то тому, треба доповнювати. Ну я би зверху все-таки дала би або сонцезахисну пудру, mm-hmm. та ну що чимось би підсилила, якщо там дуже є кому. Зараз є такі спреї, знаєш, на мейк. Сонцезахисні. Так, да. У нас є такі спреї. В мене просто єдине в мене особисте питання в тому, що в мене алергія, і я не можу використовувати сонцезахисні спреї на все обличчя. В мене жутко реагують очі. В нас наші дівчата люблять ці сонцезахисні спреї, ми колись до них повернемося, коли літо почнеться ще раз. Та в мене є їх багато, дуже вам стосовно на всі стоять. Жовтий, синій, чорний. Це все сонцезахисні спреї, омолоджуючі спреї для обличчя. Але, наприклад, в мене є така от історія. Там поїхали далі. Є маска колагену і маска з вітаміном С, яку сироватку краще. Сироватку ми завжди обираємо по проблемі шкір. Сироватки є різні, у нас є окремо відео про сироватки. Ми вибираємо, яка проблема є на шкірі, і, власне, ту проблему вирішимо. У мене, наприклад, дуже рухливе чоло, я його не колю, ви знаєте, мені протипоказані є ін'єкції ботулотоксину в чоло, і є дуже багато дівчат. Я вам більше скажу, після 55 ін'єкцій ботулотоксину взагалі вже косметологи не дуже радять, тому що в нас сама по собі починає опускатися бровочка, і коли вколоти чоло, дівчат дуже сильно нависають повіки. Угу. Там є окремо про ботокс, можемо з тобою сідати і говорити наново. От, але у мене є потреба зупинити мімічну активність, тому в мене сироватка з міорелаксантами на день, це завжди. І на вечір в мене або увароса, або від пігментації. Тобто я постійно борюся з пігментом. Ну, я скандинавського типу, це нормально. А ви напишіть, яка у вас проблема, і дівчатами, і залюбки вам допоможуть підібрати сироватку. Дзвоніть на робочий номер 068-5-125-125. У мене там є команда потужна, яка вам завжди по вашій проблемі підпере сироватку. А зараз на увароса знижка і на рідкий колаген знижка 20%. Маску з колагеном можна робити щодня? Ух, ну давай тако. Маски, наші маски, ці от. Це маски професійні. Uh-huh. Взагалі серія фітосінтезі, вона є професійною лінійкою, і ми з неї беремо деякі продукти для домашнього використання. Тобто серія професійна, вона містить там хімічні пілінги. Вона містить хімічні пілінги, вона містить маски, це те все, що роблять візажисти в салонах. І от ми беремо, наприклад, дівчата, оце є домашній супроводжуючий догляд. Він має
200 мл об'єму. Тобто це для домашнього використання. Лінійка, яку косметолог мусить радити, щоб підтримувати вас від процедури до процедури. Але оскільки ми все-таки схиляємося до того, що можна це все робити вдома, mm-hmm. то від професіоналів ми забираємо те, що професіонали роблять в салонах. Ми окремо з тобою цю тему торкнемося, але при правильному догляді чистка шкіри не потрібна. Поки це спойлер, так? Тобто ми не будемо до цього торкатися. Ми можемо зробити останню чистку, і при правильному догляді чистка не потрібна. Цікаво. Так, повернемося колись, бо ми там будемо до ранку з тобою сидіти, так? І далі, що роблять ще? Масажі і роблять маски, так? Тобто замість ін'єкцій ми беремо сироватки, масажі я вас вчу постійно в інстаграмі, робіть, будь ласка. Тобто в нас є масажі і в нас є маски. І оці от власне маски, вони професійні. Uh-huh. Uh-huh. І навіть в анотації, ту, що я вам скидаю після консультації, там написано маски робити один раз на тиждень. Uh-huh. Але та історія була роздрукована до війни. Оскільки ми зараз всі поголовно, всі, ну, в когось хтось на війні, в когось в бойових зонах, неважливо, ми всі під час зараз стресуємо. Так. Що під час стресу відбувається? Ми всі починаємо, це підсвідомо. Угу. Навіть коли ти тримаєш осанку, все одно, тобі хочеться зменшитися, так? Та? На всі звернутися, зменшитися в об'ємі, це реакція на стрес. І в нас у всіх спазмовані оці от ділянки. Угу. І, власне, всі харчові, от ми з'їли щось корисне, випили щось корисне, і воно вже не так скоро потрапляє до шкіри, якби воно потрапляло без стресу. Угу. Зрозуміло, так? Тому зараз ми маски робимо двічі на тиждень, абсолютно спокійно, але кожен день ви можете робити тільки ті маски, які не є професійними. Uh-huh. Так? У нас є корейські маски, але теж будьте обережні. Що допомагають? Вони допомагають рівно стільки, наскільки ти бризкаєш водою, щоб попрасувати свої речі. Ну, трішечки. Вони створюють оклюзію. Вони створюють плівку на шкірі, під якою розбухає шкіра. Моментально всі дрібні зморшки стають менше помітними, тому що виникло розбухання шкіри. Угу. А далі, скільки той ефект буде тривати, це залежить від того, де ти будеш знаходитись. Якщо ти будеш знаходитись на сонці, на вітрі, то там година-дві і ефекту не буде. Якщо ти йдеш на якусь подію в закрите приміщення, ефект буде тривати. Угу. Тобто, так. Це як така сос так. Така і причому, шкіри. І причому я нічні маски рекомендую робити вдень. Да. Ну, типу, наприклад, ти дивися, ти цю маску можеш робити тільки ввечері, бо вона активна. Так? І ти після неї шкіра вночі відновлюється, там ти зранку прокинулася. Красуня, жива, так? Та я вчора робила собі маску з колагеном, ще й робила такий чудовий пілінг, який все-таки я тобі вирішила все-таки сьогодні. Він вже переїхав до тебе зранку, я тобі ще не запрезентувала. Та отакий от пілінг, я собі вчора зробила його після масажу, тобі давала сьогодні пощупати мою приємну шкіру. Так. Сьогодні так. Просто як у дитинки, знаєш. Дуже класна штука. Пілінг, ми з тобою знімали окреме відео про нього, дівчат, теж ми зараз не будемо торкатися. Тобто взяти декілька різних масок і робити їх щодня, чергуючи, не можна. Не можна. У нас є якраз такий комплекс, який можна класно чергувати двічі на тиждень. Тобто ви берете декілька різних масок. І, наприклад, сьогодні я роблю маску антіакне. Вона є навіть не для дівчат з висипкою. Це глиняна маска, потужно зволожуюча. Вона офігенна. Роблю маску антіакне і після неї роблю маску з колагеном. Маска антіакне, глина забрала весь жир, все забруднення, маска з колагеном погодувала. Наступний раз, там через 2-3 дні, я, наприклад, роблю маску з вітаміном С, після неї зволожуючу маску. Це вітамін С спрацьовує як вітамін, як антиоксидант, як від пігментації. І водночас вітамін С – це скорбінова кислота. Кислота – це завжди розчинник. Тобто вона знову розчиняє мертві клітини епідермісу і пропускає зволожуючу маску краще. Тобто ми такими комплексами можемо маніпулювати, але все-таки давати нашій шкірі можливість трошечки попрацювати з вашою маскою. Женечка, мені 50 років, шкіра суха, тонка. Скажіть, будь ласка, яку серію краще наносити на ніч? Бо маю серію з оливи, серію з гіалуроновою кислотою і увароз.
Тобто ви хочете, щоб я вибрала з ваших трьох серій, яку треба наносити на ніч. Так. Давайте тоді просто подумаємо, що кожен засіб працює шляхом накопичення. Однозначно, якщо ви взяли якусь одну серію, її би бажано Курсом, використати так? курсом. Тобто не один раз, там сьогодні олива, завтра гіалуронка, післязавтра увороса. Тому що ми починаємо боротися, серія увороса починає боротися з вашою самодеградацією колагенної еластини. Чим вона це робить? Вона спрямовується на той фермент, який розщеплює, і починає з ним працювати. Ви один вечір нанесли, вона почала працювати, другий не нанесли, Все, да. потім ви починаєте, вона знову там пролазить. Їй спочатку що треба? Проникнути. Тобто тому вороса і міст в собі кислоту з червоного винограду. Їй треба проникнути через захисні бар'єри, зробити свою справу. Вона починає, знаєте, цей кремот, який роками триває. Тому ви спочатку визначиться та, що зараз вашій шкірі більше потрібно, використати одну з серій, суха тонка шкіра, ви всі три серії взяли правильні. І олива вам підійде, і увороса вам підійде, і гіалуронка вам підійде, але просто одну серію По курсом, черзі, потім да? курсом, тобто другу курсом, і якби так, тому що всі три одночасно не можна. А зараз можете те, що вам ближче до душі, зараз по запаху, по відчуттях, те, що вам зараз більше за все зробилося, отут зараз і робіть. Так, ще одне питання від наших глядачів. Чи можна гель-пілінг використовувати в 20 років, якщо шкіра загрубіла? Ну, давайте так. Гель-пілінг, це йдеться мова про цей гель. Ми знімали окрему серію про це, але ми не торкалися юних дівчат. І для того, щоб шкіра загрубіла в 20 років просто дуже активні процеси самовідновлення шкіри йдуть. Клітини шкіри з віком уповільнюють свій рух. Взагалі, дивися, що відбувається зі шкірою. Щоночі, тут увага дуже важлива, щоночі новенька клітина з зародишого шару піднімається на поверхню, виштовхуючи попередню. І якщо шкіра суха, то виштовхнута попередня відвалиться мертвою цеглинкою, і ви того не помітите. Я не кажу хвора суха, типу зневоднена, тип шкіри сухий. Вона відвалилася, відпала і пішла. Жирна шкіра, натомість, маючи на поверхні шкіри доволі товстий шар гідроліпідної мантії, так? Вона склеює мертву відмершу частинку. Так, І тобто вона. забруднення, ні? Вона може таким, знаєш, На досить таким шарування, да, може нашарування. бути, Що так. відбувається далі? Далі відбувається, що в нас є сальні і потові залози, в нас є критичні дні. І в нас під час критичних днів починаються гормональні процеси, і іноді сальні протоки запалюються. І коли вона накрита мертвим шаром, товстим з мертвих клітин, а пропіон, бактерія акне, любить, коли темно, тепло і смачно. Вона анаероб. Це таке страшне слово анаероб. Пропіон, бактерія акне боїться кисню. І як тільки дівчата в 20 років, в 13, в 15 починають користуватися, от знають, що місячні, перед місячними буде висипка, ну може тиждень перед місячними робити пілінг, що відбувається? Вона забирає гіперкератоз. А якщо постійна висипка, там курсом пройти, ми окремо, дівчата, це розбирали, не будемо зараз, так? Курсом пройти, витончується епідерміс, забираються мертві клітини шкіри, за рахунок того йде доступ кисню, і він кисень спрацює як антисептик, розумієш? Він попадає туди, пропіон бактеріак не загинула, тому що вона боїться кисню. У нас ніколи плісняви не буває на освітленому світлом під віконнику. Ніколи. Пліснява виникає де? Там, де темно, Темно. тепло і смачно. І от ми закрили наші сальні Вологу. протоки, закрили мертвими клітинами. Тому тут немає показу або протипоказу по віку. Якщо є гіперкератоз, супер засіб. Як правильно його використовувати? Ще раз скажіть, ми вам дамо посиланнячко, і ви подивитесь. Вже є наша зустріч на Ютубі. Ви вже можете навіть не на Фейсбуку, не в Інстаграмі, а на Ютубі це передивитися. Так, ще одне питання було, чи можна розглядати серію Увороса як серію боротьби з пігментацією? Ми вже відповіли на це Ну, питання. то так чи ні?
одним з її Допоміжник, да. одна з переваг це висока концентрація вітаміну С. Вітамін С позитивно впливає на дію на антипігментацію, та, тобто на дію протипігментації, і одночасно укріплює судини. Тобто, як побочний ефект може бути, є Але не окремо як це. Та, окремо сирий це є. антиакне використовує майже 2 роки, а лакне не проходить. Значить, це внутрішнє питання. Ніколи не робила чистку обличчя, можливо, треба спробувати, потім буде краще. Якщо у вас є постійна історія з висипкою, це однозначно питання не в вашому неправильному догляді. Гормони, Іноді, можливо, та, да. там, слухай, чесно скажучи, дуже складно знайти причину висипки. У мене є безліч клієнток, от я тобі розкажу просту історію. Я приїжджаю на весілля, а дівчата записали без мене в салоні наречену, я її ніколи не бачила. Відкриваються двері, а в неї просто обличчя, от я її тоную, а в мене під руками прыщі зриваються. От, ну от настільки, розумієш? Дівчинка, як зараз пам'ятаю, Руслана її звали, не дуже класно. От прям така, от каже, я дуже вам дякую, що ви від мене не відмовилися. Вона вагітна, причому така вагітна, за 6-7 місяць, наречена. Вона каже, Женя, у нас, ну, типу, де мене тільки мама не возила, Не по яких лікували, да? закордонах, по всьому. Іноді бувають дівчата, які мають висипку, яка постійно і от обстежується з І не ніг до знаходять, голови. З да? ніг до голови обстежується, не можуть знайти причини. Що таке сирий антиакне? Ми окремо про це поговоримо. Це нормальна дієта при хворій шкірі. Ну, типу, якщо в тебе є гастрит, ти харчуєшся нормально, в тебе гастрит не проходить, але він переходить в стадію ремісії. Ну, так само, так, якщо у вас дійсно продовжує сипати, там є безліч, ми окремо поговоримо, там може наволочку треба пильнувати, і з волоссям може Але бути от історія. чистку професійно рекомендуєш спробувати? Я не хочу рекомендувати, тому що я не знаю, до якого фахівця попаде дівчинка, а потім, щоб я не несла відповідальність. Якби я знала, от особисто до кого ви підете, Але, та ну, теоретично. теоретично треба дивитися на шкіру, чи там показана чистка, чи ні. Тому що там чітко тобі видно по обличчю, чи треба ті папули, пустули екстрагувати, чи не потрібно їх екстрагувати. Тобто є, наприклад, така шкіра, яка от, дівчата називають акне, а то закриті комедони. Тобто не всі знають, які бувають різновиди висипки. Акне можуть називати папули, пустули, закриті комедони, мілюми. Тобто це може бути різна історія. І я зараз, не бачучи, скажімо, буду брати на себе відповідальність, це буде не дуже професійно. Спочатку потрібна консультація. Консультація дерматолога, Так. так. Угу. Чим можна використовувати гель-пілінг при невеликому куперозі? Гель-пілінг ніяк не впливає на ваші судинки. Він буде забирати мертві клітини з поверхні шкіри. І як наслідок може бути така ситуація, що у вас гідроліпідна мантія, наприклад, зараз закриває і візуально нівелює купероз. Як тільки ви почнете використовувати пілінг, ваш епідерміс почне витончуватися і ваш купероз може стати візуально яскравіше. Це не означає, що ваші судинки наблизяться до поверхні шкіри. Це може бути просто, що накрито мертвими клітинами, його не Трошки видно. почистили, да, Його не і видно. все. Але ми тоді провокуємо ріст нових клітин. Якби я, ви дуже гармонійно виглядаєте разом. Все, залишайся в мене жити. Ми Ми сьогодні, коли, до поряд речі, живемо. ладно, я не розкажу нашу тайну, що нам сьогодні сказали. Окей, добре, там тут вже пошло. Окей, тобто, дивіться, якби я би радила при куперозі гель-пілінг, якщо використовувати, одночасно, по-перше, впровадити сонцезахисний крем, навіть не дивлячись на те, що зима. Тому що купероз сильно провокується сонцем. І якщо ви будете забирати мертві клітини епідермісу, ви мусите. Для чого взагалі це робиться? Ми з Для тобою чого? говорили про мене, я тобі вкупе розказую. Щоб викликати ріст нових клітин на Так. поверхні. Тобто, що ми хочемо? Ми хочемо пришвидшити регенерацію тканин. Тому ми беремо гель-пілінг, і ми клітини хочемо попросити наверх. Сидять клітини в зародишому шарі, дивляться на поверхню. Боже, скільки там трупів, скільки там їх коліжаночок повздихало, куди я піду, розумієш? Ну, типу, Так. для того, щоб пішли, приходить жінка в театр, заходить,
вільних місць немає. Да. Вона розвернулася і пішла. Да. Лежить клітина в зародишовому шарі епідермісу. І їй там скучно, вона хоче рухатися на поверхню, а там товстезний шар з мертвих коліжанок. І вона думає, та нехай я собі посижу ще всередині. Тому якщо ми хочемо оновити, пришвидшити ріст нових клітин, ми мусимо використовувати пілінги. Зараз, слава Богу, вже вийшли скраби з моди, та? Тому що скраби – це дуже там… Вони шкодять шкірі, так? Да? Та вони ще піти, вони ще й жирність підсилюють. Але дивись, там така от підводний камінь. Я, коротше, була на консультації, не на консультації. Так, скажу сутка. Я ж пропустила, це ваша нова помічниця, дуже приємно. О, бачиш? Ми ще не вирішили, але ми вже її прийняли на роботу. Окей. Ми в процесі. Так, так, ми знайомо. Ми притягнули, розбираємося. Дівчатка, дивіться. Я побула на навчанні для косметологів, і я тоді ще була дуже юна, і я не дуже правильно зрозуміла історію. Значить, сказав ведучий семінару, що скраб підвищує жирність шкіри. Я б ніколи так не подумала. Слухай. Та, скраб стимулює активність сальної залози. Що вона більше виробляє жир. Так, але тут, знаєш, яке двояке питання. Скраб підвищує жирність шкіри, коли є сальні залози розвинені. А в сухої шкіри він не покращує жирність. І що? Я не зрозуміла. Це все одно, що ти береш, наприклад, гель для росту брів і мажеш собі на щоку. Там немає волосяних цибулин. І якби я не пилила свою суху шкіру, я не розбужу сальну залозу, яка в мене є в недорозвиненому вигляді. Її там майже немає. Ну, розумієш? А я ж робила, придурочно. Я брала... Ти юна ще була? Так, юна. Глупа, юна, недавно. Але дуже уперта. О, ну це головне. Я, коротше, брала мікродермообразів від Mary Kay. Ти пробувала їх колись? Вона як наждачка в кремі. Ну, вона прям, дівчата, це такий дрібний, гострий пісочок в кремі. Хто пробував, знає про що. Дівчата, і я от по тій штуці робила собі самомасаж. Терла, да? Самомасаж обличчя я робила. Це ж страшне. І я просто тупо вся покрилася пігментацією. В мене була шалена пігментація. Тобі покажу фотографію. Мікротравми, так? І я і ходила до косметолога, і привіт з казкової Фінляндії, привіт, Фінляндія, та напишіть, звідки ви дивитесь, нам дуже цікаво. Поділіться ваші міста, з може, яких ви дивитесь. Та, може, да, може, хтось є з Аліканти, запросимо на каву. Да. Так, дивіться, значить, і, про що я казати, мене на своїй спальні. Твій косметолог. Я прийшла до косметолога, вона каже, Жень, я нічого не можу зрозуміти, треба хороша косметика. А ми, вона працює на тій самій косметиці, якою ми з вами любимо, яку ми з вами використовуємо. Я кажу, просто не можу зрозуміти, що з твоєю шкірою. Вона мені навіть, знаєте, що порадила? Каже, іди, здавай бактеріальний склад кишківника, можливо, в тебе щось не засвоюється. Тому що ну, це просто трендець якийсь. Просто шкіра в пігментних плямах, шкіра як папіросна бумага, суха. І вона не може просто зрозуміти. Вона ж не думала, що я придурочна по мікродермообразі і роблю масаж. Скрапувалася і масажувала. Страшне. І от десь більше 3 років тому, я купила одне дуже круте навчання. Після того, це от у нас з'явився з вами миттєве омолодження, використання нашої олійки з гідролатом. Після того я перестала взагалі, я тільки почала використовувати очищення молочкове і тоніком. У мене шкіра перестала горіти на сонці. Нарешті, ну звичайно, я не ходжу без капелюха, але в мене постійно був біг проти ескалатору, проти ескалатору таке, знаєш. Тобто пігментні плями, приїжджаю з відпочинка, починаю їх лікувати, потім їду. У мене чоловік дуже довгий, не любив подорожувати, і кожен 2-3 місяці ми літали в сонячні країни. І для мене це було, я тобі скажу, для мене це не була радість. Стрес, так? Та для моєї шкіри, то ну просто. А ще зміна води, зміна їжі, всього цього. Ну, зміна їжі, води порівняно з репаними, знаєш, як це перепелине яєчко, в мене обличчя покривалося такими. Дуже нам пишуть, дівчата, а може ви зробите тур по європейським країнам? Було би круто. Такого ще нам не пропонували. Так, скидаємо карту до Наті. Дівчатка пише, що вони з Англії, зі Швеції бачила, Україна, Кривий Ріг. Привіт, Уберта, пишіть звідки ви.
Ми плануємо разом полетіти в Рим. Так. Так, ми плануємо полетіти. Але по роботі. По роботі, ненадовго. Ненадовго. Тур ми вам не зробимо, але ну, пару разів виходимо ну, по Туризмі. Щось так, обов'язково знімемо щось красивеньке, плануємо там в Рим полетіти. От, тож. Нам Олешка написала. Твій чоловік пише. Тобі, до речі. Твій чоловік пише про клініку для твого водійського посвідчення. Нам треба поміняти права. Пам'ятає про тебе навіть мій чоловік. Я ні разу не бачив і пам'ятаю. Яка незабутня. Добре, я бачу, ви пишете, що цікавий вам був ефір. Ми будемо з вами прощатися. Я дуже сподіваюся, що буде лайків стільки, скільки вас було в ефірі. Користуйтесь новими промокодами, поставте нам сердечко. І ми вас чекаємо на наступному ефірі. Пишіть свої питання, ми залюбки будемо відповідати на них в ефірі. Добре? Дякуємо за ефір. Всім хорошого дня. До побачення.